Запроваджене реформування фіскальної системи в Україні поки не дає очікуваних результатів, запевняють члени Асоціації платників податків. І додають, скорочення штатної чисельності в податкових органах і перегляд їх функцій та повноважень нині однозначно потребують реагування і влади, і бізнесу, і громади. Зміни, які нам обіцяли в першому півріччі щодо зміни податкового та митного законодавства, вони практично не реалізовані. Сьогодні ми знаємо, що йде напрацювання ряду законів, які будуть вносити зміни до митного податкового законодавства, але ми повинні застерегти владу від тих кроків, які мали місце в минулому році, тобто не потрібно під ялинку зміни до податкового та митного кодексу, а сьогодні ще є час, хоча вже терміни порушені, але в третьому кварталі можливо напрацювати ці зміни до законодавчих актів і відповідно їх прийняти. Серед проблемних питань, які потребують узгодженого вирішення – запровадження спеціального режиму оподаткування для сільгоспвиробників з наступного року, перспективи створення в Україні інституту уповноваженого економічного оператора, що, на думку організатору форуму, дозволить підприємцям здійснювати зовнішньоекономічну діяльність за спрощеним механізмом і не лише. Для розвитку господарства це важливі кошти, великі кошти для кожного, чи для маленького, чи для великого господарника. Ми, наприклад, минулий рік були звільнені від податку, то ми зекономили 500 000, на яких я купила оприскувач. І ми надіємося на те, що і влада нас почує, і зрозуміє, і нам повернуть ці спеціальні режими оподаткування. Фахівці кажуть, головне – розв'язати всі проблеми і провести необхідні законодавчі зміни вчасно, аби не отримати знову небажаних наслідків реформування чи децентралізаційних процесів. Не хочемо 25 грудня отримувати подарунки під ялинку, як, наприклад, було в 2015 році, коли нам подарували в лапках професійно-технічні заклади. Для міста Хмельницького це майже 70 мільйонів гривень. Відшкодування пільгового переїзду для міста Хмельницького – це 28 мільйонів гривень. Навіть якщо передаються функції на місця, і це правильно, ми готові, власне, ці функції забирати. Ми хотіли б, аби правила гри визначалися задовго до того. Взагалі-то влада краю підтримує бізнес, запевнили можновладці. Щоправда, допоки ставлення до підприємництва однозначне, лише як до джерела надходжень до бюджету. Проте і бізнес відповідає владі взаємністю, кажуть посадовці, бо не завжди правильно розуміє її законодавчі ініціативи. Зокрема, візьмемо такий приклад, як зменшення єдиного соціального внеску, значить, де кошти повинні були використатися або на збільшення фонду заробітної плати, вірніше, заробітної плати, або, значить, на створення робочих місць нових, але все-таки бачимо як результат, що бізнес цього не зрозумів і кошти спрямовані, ну, скажімо так, може і десь трошки грубо, але, скажімо так, на збільшення прибутку. Попри недостатнє розуміння між владою і бізнесом, бюджети країни і області поповнюються справно. За більшістю показників податківці демонструють лише позитивне сальдо. Державний бюджет отримав 934 мільйони гривень, що в 1,4 рази більше, ніж в першому півріччі минулого року. Відповідні показники ДФС України виконано і перевиконано. Що стосується бюджетоформуючих платежів, ПДВ, забезпечено виконання 352 мільйона гривень, додатково до завдання надійшло 30 мільйонів гривень. І все-таки проблеми є і немалі. Зокрема, за приблизними підрахунками, від 40 до 60% вітчизняної економіки наразі перебуває в тіні. Це означає, краяни отримують зарплату в конвертах. Відтак, місцева громада і держава загалом не отримують значних сум податку з доходів фізичних осіб. Податку, який на сьогодні фахівці називають бюджетоутворюючим. Подолати негаразди можна, кажуть експерти, але для цього обов'язково потрібно знову змінювати законодавство. Тож учасники форуму ухвалили відповідну резолюцію. Зосередити увагу на необхідності підготовки та прийняття нового податкового кодексу України не пізніше першого півріччя 2017 року та набрання чинності з 1 січня 2018 року за впровадженням мораторію на внесення змін терміном на 3 роки. Як результат, буде реалізовано можливість якісно підготувати проект податкового кодексу України, провести громадські обговорення, планувати ведення бізнесу та формувати бюджет 2018 року на новій податковій базі. Резолюцію форумчани пообіцяли направити до профільного комітету Верховної Ради та відповідній фіскальній організації. А от чи прислухаються до рекомендацій подолян, покаже час. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.